Арт-об'єкт «Pixel Wall» взяв участь у престижному міжнародному конкурсі «Проєкт року Fundermax-2020». Він проводиться одночасно в Україні та Європі. Цьогоріч, окрім піксельної стіни, в шорт-лист потрапило ще 15 номінантів. Такий інтерес австрійців саме до дніпровського арт-об'єкту був дуже несподіваним, каже співавтор інтерактивної інсталяції Максим Гольдін. Підтримати проєкт можна на сайті «Будівельна зірка» у розділі «Проєкт року 2020». Голосування триватиме до 20 листопада. Це ж наше місто. Ми в цьому місті живемо. І якісь штуки, які прикрашають наше місто, цікавлять ще і не тільки Україну, а ще Європу. Це дуже кльово, це класно. І ми бажаємо, щоб було відомо про Дніпро по всьому світу. Тому ми закликаємо усіх небайдужих підтримати нас у цьому конкурсі. І здається, що ми варті того, щоб про нас знали у Європі. Я вважаю, що потрібні любі зміни у нашому місті, тому що це завжди добре, це завжди гарно. Це добре, коли щось змінюється. Нам сподобалось, коли ми це побачили, так, це дуже гарно. Нам подобається, ми граємося.